Ті самі речі, про які я говорив в прошлий раз. Ми готуємося до переходу у 24-й рік, і я б хотів, щоб ми всі могли духовно укріпитись, щоб ми могли всі готуватись, тому що все-таки, якщо ми слідкуємо уважно, то ми вже на собі переживаємо останні кроки перед приходом Ісуса Христа. Ми вже переживаємо самі, брати і сестри. Ми багато чули про війни, ми багато чули про біди, що будуть в останній час особливо. І, звичайно, не тільки війни і біди. Ісус Христос сказав ряд таких особливостей, через які ми можемо пізнати, що ми живемо в останній час. І Христос ясно сказав, якщо ви весною наблюдаєте, що розбухають на дереві бруньки, то знаєте, що близько що? Літо. Так і літо вже наступає. Ну, весна, да. Весна, весною воно наступає, а вже близько літо. І коли ми... І також він це додав по відношенню свого другого приходу. Він сказав, і коли ви побачите це все, що збувається, то знайте, що я близько при дверях. Тому я хочу нагадати, що Ісус Христос близько при дверях. Його кроки ми чуємо сьогодні, відчуваємо. І я сьогодні хочу... все-таки звернутись до нас, то якими ще, як апостол Петро пише, нам потрібно бути? От якими тоді потрібно бути нам, якщо ми дожили до останнього часу? І так, вірність Богу через умноження, і ми прочитаємо місце з Біблії Матфія, 25 глава з 14 вірша. Матфія, 25 глава з 14 вірша, ми прочитаємо притчу про таланти. Подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Я хочу іменно сконцентрувати увагу. Передав їм своє майно. Тобто, я, можливо, це навіть було все майно цього господаря, який передав. Він передав їм все, він передав їм своє майно, написано. Одному дав 5 талантів, другому 2, третьому один, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав 5 талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще 5. Так само той, що взяв 2, заробив ще 2. А той, хто одержав 1, пішов і закопав в землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав 5 талантів. Приніс ще 5 талантів і каже, «Пане, 5 талантів ти мені передав, ось іще 5 талантів я придбав». Сказав йому його пан, «Гаразд, рабе, добрий і вірний, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, війди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 2 таланти, і сказав, «Пане, 2 таланти ти мені передав, ось іще 2 таланти я заробив». Сказав йому пан, «Гаразд, рабе, добрий і вірний, в малому був ти вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав, «Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав свій талант у землю, ось бери своє». У відповідь його пан сказав йому, «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забрано і те, що має». А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Це сказавши, закликав, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Хочу нагадати, що один талант – це 6 тисяч динаріїв. Це велика сума. Це 26 кілограмів срібла, 26, один талант тільки. Якщо це було
5 талантів, то це помножте на 26 кілограмів на 5. Якщо це було 2 таланта, то це було 54 кілограми срібла. І так, один талант, щоб заробити одному працівнику, який найманий працівник, йому потрібно було працювати 20 років. Найманому працівнику, щоб заробити один талант, потрібно було працювати 20 років. По тому, що денна плата працівника найманого рівнялася одному динарію. Якщо викинути суботу, вихідні дні, то одному найманому працівнику, щоб заробити один талант і не тратити абсолютно нічого, щоб зібрати, потрібно було працювати 20 років. І так, я хотів би, щоб ми сьогодні зрозуміли, що таке вірність, про яку вірність він нам, Христос нам говорить. І хочу нагадати, що іменно цю притчу Ісус Христос сказав після того, коли Він говорив про признаки свого приходу. Він сказав про признаки свого приходу, як ми можемо приділити, що його прихід другий буде вже близько. І після цього він зразу розказав цю притчу про таланти. Тут він наголошує, тому що раби або слуги, яким він вручив, це ми всі, брати і сестри, ми можемо для себе взяти якийсь висновок, що ж нам робити, або як нам оказатись добрими рабами. А господар – це Ісус Христос. Ісус Христос. Він наголошує, що Він нам щось доручив своє, кожному із нас. Коли ми прийшли до Бога, Бог нам доручив щось своє. Тому що господарем справжнім є наш Господь. Він доручив нам своє майно, як тут написано. Передав їм своє майно. Щось своє нам Бог доручив, для того, щоб ми його умножали. Я б хотів би, щоб ми сьогодні зрозуміли, що таке вірність. Головна характеристика вірності – це примноження. Можливо, ми ще не зрозуміли, можливо, ще не почули. Я хотів би, щоб ми сьогодні все-таки зрозуміли, що ж таке вірність Богу. Тому що ми сьогодні будемо говорити про вірність Богу. Головна риса вірності, брати і сестри, послухайте мене, почуйте мене, будь ласка. Головна риса вірності – це примноження. Давайте ми скажемо всі разом «примноження». От я хотів би, щоб ми запам'ятали це слово, тому що Єфесянам 2 глава з 8 по 10 вірш написано: «Адже ми спасені благодаттю через віру, і це не від нас, це Божий дар». Тобто спасіння Бог нам подарував, правильно? Подарував нам чи ні? Ми заробили чи ні? Добрими ділами. Хтось заробив спасіння добрими ділами? Є така добра людина, яка дійсно могла заробити сьогодні спасіння? Ні. Ніхто не добрий, сказав Ісус Христос, як тільки один Отець. І Ісус Христос, і Дух Святий. Але нам подаровано спасіння. Нам подаровано спасіння. І не від діл, щоб ніхто не хвалився. Але якщо ми читаємо Єфесянам далі, написано: «Тому ми його творіння». Тобто ми його творіння, ми нове творіння, написано в іншому місці. Тому ми нове творіння, яке Бог створив для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Тобто спасіння нам подаровано, так? Але добрі діла, от які добрі діла ми будемо сьогодні розміщати? Добрі діла він предназначив уже. Він назначив. Він наперед приготував, написано. Тобто для кожного із нас, після того, як ми прийняли його поклик і спасіння, Бог приготував якісь добрі діла. Не ті добрі діла, що він хоче нас благословити. Звичайно, Бог нас хоче благословляти. Бог приготував, щоб ми в них перебували, щоб ми їх робили. Скажіть,
Якщо ми приходимо в церкву і на домашню, і на молитовне служіння, ми перебуваємо в добрих ділах? Ось питання. А ну-ка. Якщо ми ходимо на центральне служіння, якщо ми ходимо у вівторок, і ще ми посвящаємо, хтось співанку посвящає, так? І ще ми перебуваємо на домашній групі. Чи ми перебуваємо в цих добрих ділах? Це є добрі діла? А? Це не є добрі діла, брати і сестри. Хочу вас чуть-чуть... Ми зараз будемо... Ну, звичайно, це все добре. Але це не те, для чого Бог, що Бог для нас предназначив. Ми приходимо, щоб учитися творити добрі діла. Розумієте, чому ми приходимо? Ми приходимо, щоб отримати Боже благословіння, Божу благодать, Божу силу, а далі ми повинні те, що ми тут навчилися, те, що, от я хотів би, щоб ми сьогодні почули, те, що ми тут почули, щоб ми могли приміняти, щоб ми могли робити, щоб ми могли в них перебувати. Тут ми навчаємось. Це добре, що ми тут, звичайно. Це добре. Я не хочу перечеркнути, казати, що це погано, що ви сюди прийшли. Ні. Не зрозумійте мене неправильно. Но Бог приготував для нас добрі діла трошки інші. Це дуже добре бути в його домі, в його церкві. Бог щось для нас приготував. 2 Петра, 3 голова, з 9 по 14 вірш. 2 Петра. Третя голова із 9 вірша по 14 написано. 2 Петра, 3 голова, з 9 вірша. Із 9 вірша. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб всі прийшли до каяття. А Господній день прийде, мов злодій вночі, коли не мов з гуркотом, коли небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній згорять. Це, я хочу сказати, новості. Можливо, хтось не знав. Ця земля, до якої ми, можливо, ми земельку, моя земелька, приобретав би тебе без ліку, колись ми вчили в школі, да? Таке, вона згорить, ця земля. Коли все це таким чином буде знищене, то яким треба бути у святому житті і побожності нам, ті, котрі чекаєте і прагнете приходу Божого дня, під час якого небо охоплено не полум'ям зникне, а розжарені стихії розплавляться. Ми за його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, в яких проживає праведність. Тому, улюблені, очікуючи цього, постарайтеся, щоб він знайшов у вас у мирі чистими і незаплямованими. І так, я хочу дійсно нагадати, що Господній прихід уже близько. Господній прихід вже близько. І знову нагадую, що ми спасені благодаттю через віру, але Бог назначив для нас, щоб ми перебували у тих справах або ділах, які Бог для нас уже приготував. І так, ще раз хочу сказати. Стаємо Божою дитиною ми коли, скажіть, будь ласка? Коли ми стаємо Божою дитиною? А? Після покаяння. Так чи ні? Після покаяння ми стаємо Божою дитиною. Після покаяння ми стаємо Божою дитиною. Через народження згори, коли ми народжуємось, Бог дає нам таланти, так як ми прочитали. Тобто кожній людині, яка кається і спасається, і народжується згори, Бог вручає нам таланти. Далі. Ми покликані Богом на добрі діла. Ми покликані. Чому ми знаходимося в церкві, в сім'ї?
тому що ми ростемо. Ми ростемо. Ми народжуємося насправді маленькими дітьми. Як і люба людина народжується маленькою дитиною, і вона дуже залежна, я про це раз говорив, від інших людей. Вона не може себе виховати, вона не може себе навчити, вона повинна бути у колі тих людей, які її люблять, але і її будуть навчати. Їй допоможуть зростати. Тому ми покликані Богом на добрі діла, і Бог зрощує нас через церкву. І четверте, ми повинні почати умножувати або примножувати те, що Бог нам подарував. Якщо не будемо примножувати, почнемо слабнути. І кінець може бути поганий. Якщо не будемо примножувати таланти, дуже важливо нам сьогодні щось зрозуміти. Дивіться, у нас є, ну, наприклад, у нас є таке благословення, як транспорт. Я дивлюся, чим далі, тим більше в нас машин, слава Господу, я радію. От. Якщо хтось не приїхав на машині, то я думаю, що як мінімум ви добирались або нашим автобусом, або маршруткою. І трошки пройшлись. Так чи ні? Но таке велике благословіння може перетворитись на велику біду. Це величезне благословіння, яке називається транспорт або машини, або те, що нас транспортує, може перетворитись на велику біду. По статистиці, кожен п'ятий хворіє захворюванням, це до 40-50 років, захворюванням суглобів. А вже із 40-50 років кожен другий захворюванням суглобів. А от яка профілактика? Яка профілактика захворювання суглобів? Сьогодні медицина шагнула дуже далеко, і сьогодні міняють навіть суглоби, сьогодні міняють суглоби для ніг, для рук і так далі. От, хоча це стоїть немало грошей, але медицина практично шагнула, і сьогодні можуть робити такі складні операції. Но яка профілактика, щоб нам не робити операції? Перше – нормалізація ваги. Ну, профілактика для того, щоб нам, ми не хворіли суглобами. Щоб вони в нас не, якщо вони в нас не захворіли, щоб ми не хворіли. Перше, нормалізація ваги. Яка нормалізація ваги? Я не знаю, яка. Ну, так кажуть, що якщо я, наприклад, 1,70 м ростом, то вага в мене повинна бути 70 приблизно кілограмів. У мене вже 10 лишніх. Вже є над чим працювати, брати сестри. От. Далі. Кожного дня ходьба мінімум 4-5 кілометрів. Кожному потрібно для того, щоб нормальні були суглоби, ходити кожен день мінімум 5 кілометрів. Брати і сестри, ви мене чуєте чи ні? Це профілактика, щоб в нас не хворіли суглоби, щоб ми не захворіли. Профілактика. Я не говорю, що транспорт – це погано. Це добре, коли є транспорт. Мій батько, наприклад, він їздив майже до смерті по 2 години в день на велосипеді. По 2 години в день. І в 90 років він помер. Я вважаю, що це, ну, дай Боже мені дожити до 90 років. У батька не було машини. Батька був велосипед. От велосипед – це добре. Що ходьба, що велосипед, що плавання, воно допомагає. Далі, профілактика. Правильне харчування. Правильне харчування. Нормальне харчування. Так? І ще профілактика – це не бути нервовими. Або нервова система теж вона нам шкодить навіть на наші суглоби. Тому я розказав, от профілактика яка. От. Я хотів би, щоб ми сьогодні трошки розглянули цю притчу Ісуса Христа і подумали, як нам примножувати те, що Бог нам подарував. І так, бути вірним Богу – це примножувати те, що Він нам подарував. Брати і сестри, ви це почули, зрозуміли чи ні? От ми будемо зараз говорити, що ж ми повинні примножувати, але я хотів би, щоб ми зрозуміли іменно це ключове слово, що вірність, головна характеристика вірності – це примноження.
Головна характеристика, прочитайте притчу. За те, що ти примножив, то вірний, Бог називає, то ти вірний. За те, що ти примножив, то ти вірний. І так, Ісус сказав, як послав мене Отець, так і я посилаю вас, для того, щоб ви примножували щось. Адам і Єву, він коли створив, сказав, плодіться і розмножуйтесь, або примножуйте. І не тільки дітей, він довірив все їм практично. Якщо, наприклад, я бізнесмен, я повинен вчитись примножувати. Але якщо це не моє, то в мене нічого не вийде. Я повинен примножувати те, що мені Бог дарував. Яким чином я б хотів примножувати? Перше, чим зрозуміти, яким чином, чим говорити з вами, яким чином і що я повинен примножувати, я хотів би, щоб ми могли щось зрозуміти. Перше Петра 2,5 написано, і ви самі, немов живе каміння, збудовуйтесь в духовний дім. Ми всі будівничі. Ми повинні будувати духовний дім. Нагадаю, дорогі друзі, послухайте. Ми всі повинні аж до приходу Христа, або до того, скільки ми будемо жити на цій землі, збудовувати духовний дім, який є ми самі. Себе збудовувати. Зрозуміло? Ми, Бог нам доручив збудовувати себе. Щоб бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. А Євреям 3,6 написано, цим домом є ми, який ми повинні збудовувати. Якщо до кінця непохитно збережемо відвагу та похвалу. Згідно з оригіналу, впевненість і надію через похвалу. Якщо не покинемо впевненість, тобто ми повинні впевнено і з надією будувати духовний дім. На відміну від будівництва звичайного дому, збудування духовне трошки інше. Звичайний дім, якщо хтось будував звичайний дім, то спочатку ми що будуємо? Скажіть, що ми спочатку будуємо? Фундамент. Потім що? Стіни. Потім криша. Ну і вже потім вже оздоблення всередині і снаружи. Ну самі головні частини будівництва, фундамент. Якщо ми збудували фундамент, то ми вже практично до нього не повертаємося. Це будівництво фізичне, фізичного дому. А духовне збудування ми повинні будувати постійно і фундамент, і стіни, і кришу. Розумієте, чим воно написано? Ви, живе каміння, збудовуйтесь постійно в духовний дім. А цей духовний дім, євреям, ми прочитали, є ви самі. Тобто Бог нам доручив, що ми повинні збудовувати кожен із нас духовний дім. Я повинен збудовувати свій духовний дім. Кожен із вас повинен збудовувати свій духовний дім. У цей духовний дім включається фундамент, стіни і криша. Або покрівля. І так, я хотів би, щоб ми могли сьогодні подивитись на три аспекти вірності. І через це подивитись, як збудовувати нам цей духовний дім. Три аспекти вірності. Перший аспект вірності – фундамент. Або вірність Богу через відносини з ним. Вірність Богу через відносини з ним, тобто це є фундаментом. Брати і сестри, фундамент, зачасту його й не видно. Його хоронять у землі. Правильно чи ні? Фундамент. Тобто, коли ми бачимо дім, то ми можемо тільки чуть-чуть вершечок побачити фундамента. Або зовсім його не видно. Він закритий чимсь. Розумієте? Він в землі. Може, і фундамент, якщо будується фундамент, для того, щоб побудувати дім, то будується як мінімум на зону промерзання. Тобто фундамент будується такий, щоб він був міцним витримати приміщення, яке буде на ньому стіни, кришу, все остальне. І навіть коли якісь будуть зовнішні, скажімо так,
ну, не нападки, а зовнішні якісь іспитання, або спокуси, або атаки якісь, да? Ну, пробезання, да? Щоб він витримав, щоб дім не тріснув. Це коли ми будуємо дім? Внутрішнє духовне збудування дому повинно бути постійне. Якщо ми збудували 5 років назад духовний фундамент, і в нас були міцні відносини з Богом, і цей фундамент був міцний, а зараз він не міцний, то будівля наша трісне. А що таке фундамент? Я нагадаю. Фундамент – це відносини з Богом через молитву, через перебування в Слові, через спілкування з Богом. І як наслідок – перемога над гріхами. Тобто ті атаки, які проходять на фундамент, вони, ми зможемо витримати їх, якщо ми будемо перебувати в Бозі. Брати, сестри, я не знаю, як донести це до нас. Кожен із нас, коли приходить до Бога, ми якось привикаємо. Ми привикаємо, що спочатку, можливо, ми можемо бути в спілкуванні кожен день, в молитві, в слові, в спілкуванні з ним. От. А потім ми привикаємо, і ми знаємо, що нам потрібно прийти на служіння, слава Господу, це потрібно. Нам потрібно прийти на домашню, нам потрібно навіть, можливо, зробити якісь головні речі. Но самий перший прояв вірності – це бути близько в спілкуванні з Богом постійно, стабільно, кожен день. Я не буду, ну, я почув амінь, слава Господу, але я не буду сьогодні робити опрос, хто кожен день спілкується з Богом. Тому що я не хочу, щоб хтось підняв руку, а насправді такого у нас вже нема. Розумієте? Нема різниці, який ти служитель. Чи ти лідер домашньої групи, чи ти диякон, чи ти пастор, чи ти людина, просто яка несе ще якесь інше служіння. Саме перше, саме міцне повинно в нас бути, це спілкування з Богом через слово і молитву. От що таке спілкування з Богом? Давайте ми подивимося. Матфія 6.6 написано такі слова. Давайте подивимось. Матфія 6.6. Я думаю, що всі ви знаєте це місце, але все-таки на наставниці ми його учимо на пам'ять. Чому? Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, ніхто не бачить, як будується фундамент. Помолись до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Якщо ми будемо вкладати у фундамент постійно, стабільно, то люди будуть бачити міцну будівлю. Вона не буде хитатись, вона не буде тріщати, вона не буде розвалюватись. Нам потрібно найперше приділяти увагу на спілкування з Богом. Я хотів би сьогодні, щоб ми могли роздумати, щоб ми могли задати собі питання. Чи спілкуюся стабільно? Тобто спілкування з Богом – це коли ми закриваємо двері, абсолютно відгорожуючись від усього, зовнішнього, можливо, якихось шумів і так далі. І настільки в тишині перебувати з Богом, що ми просто починаємо чути голос Божий або відчувати Бога. Відчувати Бога, Його присутність. І там же ми в тій таємній кімнаті перебуваємо. І в слові, ми разом з молитвою, там ми переживаємо спілкування з ним, коли ми, можливо, задаємо якісь питання, коли в нас щось не виходить, коли, можливо, ми плачемо, коли, можливо, в відчаї, коли ми відчуваємо, що в нас щось не виходить, але ми все відкрито говоримо Богу, і ми відчуваємо, Бог реагує. Дом. Знаєте, якщо ми просто молимося якийсь короткий час і читаємо слово, і не відчуваємо Бога, то це не є спілкування.
Головне, що в нас повинно бути в спілкуванні, це відчути присутність Бога, побути з ним. Оце головна сила фундаменту, це і є наш фундамент. Звичайно, що наш фундамент ми повинні положити на фундаменті скалі Ісусі Христі. Но це повинно бути те, що ми повинні зробити. Вірність Богу, без спілкування з ним, без близького спілкування з ним, неможлива. Не потрібні Богу наші труди, не потрібні Богу наші речі, якщо в нас не умножається спілкування з Богом, а уменшається. У багатьох людей вона уменшається. Спочатку, можливо, вони були близько з Богом, а тепер нема часу. Ми зайняті. І ми, можливо, помолились 5-10 хвилин чи 15, і все. Для галочки відчиталися самі перед собою, або, можливо, хтось питає в нас. Але написано, царство Боже силою береться. І тільки ті, хто силу приміняє, бореться з плоттю, бореться з тобою, відкладає всяку спешку і ставить ціль, що я не вийду з кімнати, поки я не відчую свого Господа. Поки я не побуду з ним. Ви знаєте, спілкування з Богом – це не значить говорити правильні речі Богу або бути якимсь правильним. Абсолютно ні. Я ще раз добавлю, спілкування з Богом – це бути в потаємній кімнаті, поки ми не почнемо відчувати з Бога. Отаке спілкування подобається Богу. Ви пам'ятаєте, коли Ісус Христос в Гефсиманському саду, про що ж Він молився, які слова, хто мені скаже, в Гефсиманському саду? Ви які слова ви запам'ятали, Він говорив? А? Які? Хай мине мене ця чаша. Але в кінці він сказав, хай буде не моя, але твоя воля. Послухайте. А чи согрішив хоч чуть-чуть Христос в цій молитві? Ні, у Христа не було ні одного гріха. Христос був відкритий. Ми іноді навіть перед Богом хочемо бути якимись правильними. А перед Богом потрібно бути нам такими, як ми є. Щось у нас не виходить, десь падаємо, десь відступаємося, щось зробили не так, щось сказали не так, щось не можемо побороти. Нам потрібно бути відкритими. Бог любить відкритість. Бог любить, щоб до нього ми приходили такими, які є, тільки стабільно. Бог нас чекає кожен день. Без спілкування з ним все, що збудуємо, трісне або розвалиться. Брати, сестри, недавно я брав анкети. Ціла пачка анкет. Це люди, яких сьогодні нема в церкві. Вони відійшли в цей світ. І головна причина, або сама перша причина, коли люди відходять від Бога, це я багато разів обідився, бо я бесідував з людьми, часто з тими, з якими я зустрічався, які вже переставали ходити чи відходили від Бога. У них саме перше, вони переставали вкладати у фундамент спілкування з Богом. У них не вистачало часу, або просто вони якось суєтилися, або ще якісь-небудь причини. Розумієте? Дивіться, от ми живемо у вік не такий, як наші батьки, дідусі, бабусі. Моя мама, у неї не було стиральна, так і буде стиральна на українській мові, пральної машини. У неї не було пральної машини. У неї не було посудомоєчної машини. Представляєте? 14 дітей. У неї не було посудомоєчної. У неї не було кухонного комбайну. У неї не було посудомойки. І у неї не було цих всіх речей. Стирала вона в основному на річці. Це приблизно 1,5-2 кілометра потрібно було пройти від дому. Ми носили коробки спочатку не дуже важкі до річки, а потім мокре, уже дуже важкі коробки носили з річки. І вона вже вдома сушила. Мінімум раз в тиждень була така генеральна стірка. Стиральна машинка називалася «Річка Горинь». Оце була стиральна машинка. І поки вона не замерзне, та річка, навіть іноді ополонки прорубували, щоб постирати.
Отак стирали. А скажіть, а чи було в моєї мами час на спілкування з Богом? Так. Я особисто це знаю. Я можу вам засвідкувати. Моя мама знаходила кожен день час для того, щоб побути з Богом і вилити своє серце перед Ним. І бути такою відкритою, яка вона була насправді. І я думаю, що вона зробила набагато більше, ніж, можливо, багато служителів і пасторів. Вона вимолила всіх своїх дітей і привела до Бога людей багато. А головний секрет її був той, що вона була близько з Богом кожен день. Серед усіх турбот, яких в неї було дуже багато, бо потрібно було цих 14 років прокормити, одіти, озути, обути, виховати, постирати, накормити. І серед цього всього вона знаходила годинку побути з Богом, поспілкуватися, виплакатись, коли важко вилити своє серце і знову набратися сили, і знову жити, і знову щось робити для дітей, для чоловіка, для сім'ї, для людей, для Господа. Вона там набиралася сили, бо її фундамент був міцним. Брати і сестри, чи міцний твій фундамент? Чи вкладаєш ти в фундамент кожен день, чи, можливо, у тебе нема часу? Хоча у тебе вже і мікрофільовка є, можливо, стиралка є, посудомийка є, і багато різних речей є, які допомагають нам вивільняти свій час. А на головне, чомусь не вистачає часу. Давайте ми подумаємо. Вірність – це бути вірним Богу молитві, слові, спілкуванні з Ним. Це номер один, без чого ти впадеш. Здання трісне, зруйнується. Брати і сестри, починається 24-й рік. Звичайно, початок року буде непростим. У нас продовжується війна. Наші знайомі, близькі, діти, можливо, на війні. Нам потрібна сила. Нам потрібна міць. Нам потрібно бути з Богом, щоб перенести це все, щоб молитися за близьких, вимолити близьких, щоб нам стояти перед Богом. А для цього нам потрібно обов'язково виділення стабільного часу кожен ранок, щоб побути з Богом. Бог нас чекає. Написано, коли Бог створив Адама і Єву, то Бог кожен день приходив до них. А як ви думаєте, а приходить Бог до нас? Приходить. Тільки іноді Він бачить зачиненими двері. Він чує, що там дуже багато суєти в нашому серці. Ми дуже зайняті. Йому не до нас. Написано в Біблії, ось стою біля дверей і стукаю. Можливо, вони почують. А я зайду до них і буду вечеряти з ними. І вони зі мною будуть вечеряти. І їм буде добре, і мені буде добре. Бо це саме головне, що я хочу від людини. Після того, як вона родилася, бути з нею, проводити з нею час. Це моя насолода і їхня насолода. Солода і їхня сила. Ось у чому ми повинні проявляти вірність. Найперше. Друге. І друге, вірність Богу через послух влади. Це стіни. Я назвав це стіни. Друге, вірність Богу через послух влади євреям. Грубо рядку, допоможіть комусь виключити мобільний телефон, бо він щось не перестає грати. Євреям 13:17 написано такі слова. Відключіть його взагалі. Брати і сестри старші, якщо вам він не знаєте, як вимикати, залишайте вдома. Я думаю, що не будете не собі, не себе відволікати і інших не будете. Слухайтесь ваших наставників, підкоряйтеся їм, тому що вони дбають про ваші душі, оскільки мають дати звіт. Нехай же вони роблять це з радістю, а не зітханням. Адже це для вас не корисно. Друга риса вірності – це вірність Богу через послух влади, або владі, правильніше. Це стіни. Це наш захист.
наш захист. Бог хоче, щоб ми були захищені. Бог хоче, щоб ми йому були покірні. Тобто вірність через покірність. Це зрозуміло, брати і сестри, чи ні? Ми повинні були бути покірні Богу. Ну, кожен із нас може сказати, так, я Богу покірний. А як це узнати? Як визначити нашу покірність? Покірність Богу ми можемо визначити із покірність, чи ми покірні владі. Написано в одному з перекладів, непокірні людям, яких Бог поставив над вами, непокірні і Богу. Розумієте? Тобто, послухайте, нас неможливо буде підняти, виховати, зробити стійкими, сміливими, сильними, навчити служити, якщо ми не будемо покірні владі. Неможливо. Чому написано «діти, слухайте своїх батьків»? Бо якщо діти не будуть слухатись батьків, то їхнє виховання неможливо їх виховати. Неможливо буде виховати. Через те стіни, це написано «слухайтесь ваших наставників». Через вірність Богу, через послух владі. Побажай батька і матір, щоб тобі було що? Добре, сказав Ісус Христос. Чому це потрібно? Бог формує вірних людей через людей. Ще раз, Бог формує вірних людей через інших людей або через владу. Кожному потрібно формуватись і рости. Це будівництво стін, воно ніколи не зупиниться, нагадую. Духовне збудування дому, який ми будуємо, а підкорення – це наша частина. Послухайте, якщо дітки маленькі народжуються, і батьки, можливо, їх спонукають, щоб вони слухались, то в духовному збудуванні стін – це наше рішення. Нас ніхто не заставить слухатись. Ми зрілі. Розумієте? Якщо нам хтось каже, ну, ти повинен слухатись наставника, чи ти повинен пастиря слухатись. А чого я одразу слухатись? Ми маємо сказати. З якої радості? Я себе думав сам собі на умовіч. Розумієте? Ну, тобто це наше рішення, збудування стін, іначе ми даємо місце дияволу. Написано, не давайте місце дияволу. Без влади диявол буде розрушати твої стіни, він буде тебе атакувати постійно. Ти будеш незахищений, тебе будуть постійно грабити, ти будеш розграблений. У тебе не буде сили. Ми не зможемо умножатись без того, щоб бути підкорені владі. Не зможемо. Біблія говорить, діти, слухайтесь, поважайте своїх батьків. Жінки, слухайтесь свого чоловіка, працівники, слухайте своїх начальників, в країні підкорюйте своїй владі, слухайте своїх наставників, слухайте своїх пасторів. Це все написано в Біблії. Я не буду ці всі місця читати, тому що це займе багато часу. Но це Божий захист і Боже зростання, через що Бог нас зращує. Без послуху, без підкорення владі ми стаємо беззахисні і даємо можливість дияволу, ще раз повторю, нас грабити. Він постарається вибити нас із нашого покликання. Ми чули спочатку, я читав, що Бог покликав нас на звершення добрих діл. Бог спланував якусь справу велику, щоб кожен із нас міг її звершити. Но без покорі владі диявол нас виб'є із нашого покликання. Ми не будемо нашим покликанням, ми будемо розбиті. Дивіться, Саул без влади, він загубив своє царство і своє покликання. Бог його благословив і сказав, я благословляю тебе, і від твого потомства ніколи не відійде царство. Саулу було сказано. І Дух Божий зійшов на нього. Тільки було маленьке іспитання від Самуїла. Перше іспитання. 7 днів чекай і не принось без мене жертви. Ну, зрозуміло було, і Саул розумів, що це його влада. Самоїл його помазав, поставив царем. Бог говорив до нього через Самоїла. Якби Самоїл сказав, так говорить Господь, ні в якому разі не принось жертви без мене. Але він просто сказав, він не говорив, так говорить Господь, він сказав, без мене жертви не принось. 7 днів чекай.
І стали непрості часи у житті Саула. Військо філістимське пішло на нього. Вони вже розбилися на лагеря і йшли проти нього. А в нього було більше 20 тисяч людей, які почали розбігатися. Розбіглись майже всі, залишилося 3 тисячі всього. 3 тисячі залишилось, всі остальні розбіглись, вони боялися. І ми читаємо, що він не дочекався Самоїла. А під натиском цих, можливо, труднощів, які його окружили, приніс жертву сам. Ну, жертву Богу приніс. Богу. Для Бога послужив. Зробив добре діло. Він нікого не обідив. Нічого не зробив такого. Просто не послухав наставника. І приходить той наставник і говорить, за те, що ти не послухав Бога, почекай, ну ти не говорив навіть іменем Бога до мене нічого. Ні-ні-ні. За те, що ти не послухав Бога, царство від тебе і від твого роду віднімається. Тобто, оте, що Бог предназначив для тебе зробити, уже ти його не зробиш. Чому? Бо ти не був покірний. Брати, сестри, ми бачимо багато прикладів. Давид тяжко згрішив, але він був покірний своїм наставникам. Коли прийшов до нього пророк Нафан, ти та людина, яка згрішила, він упав перед Богом. А в псалмі ми читаємо, омиваю постіль, подушки свої і постіль свою сльозами, і каюся. І він не сказав пророку, а хто тобі дав право так зі мною говорити, я цар. Написано, він схилився перед Богом і покаявся, коли до нього наставник звертався. Чому Мойсей не зміг послужити Ізраїлю? Бо не зневажали владу. Люди не зневажали владу. Всі загинули. І так, ми хочемо бути у великому вірні, брати і сестри. А як написано в Біблії, вірний в малому над великим поставлю. І ось в мене питання. А чи є в тебе наставник, якому ти вірний? Просто я говорив, о, ми вірні пастору, який з мікрофоном стоїть за кафедрою. Ну, я навіть з вами мало спілкуюсь, брати і сестри. Ну, це із-за того, що просто церква не маленька вже, і я не можу приділити кожному з вас багато уваги. Звичайно, я можу поспілкуватися з вами, але навіть якщо це буде раз в тиждень, чи я буду приймати по 5 людей, я з всіма вами не зустрінуся за весь рік. Розумієте? Але питання, чи є в тебе наставник, якому ти підкоряєшся? Наставник. Можливо, він молодший. Можливо, він менше знає. Можливо, він менше грамотний. Але Бог поставив владу над тобою. У тебе є наставник? От давайте ми от самі порозмішляємо. Я хотів би, щоб ви вдома порозмішляли над цією проповіддю. Я зараз приходжу до останнього пункту, але я все-таки задаю це питання. Без цього неможливо показати вірність Богу. А ми скажемо, ну, це ще навіть не моє служіння, те, що мені наставник говорить. Але Христос сказав, якщо ви не були вірні в чужому, хто дасть вам ваше? Тобто, можливо, навіть це його служіння. І Бог хоче побачити твоє серце, як ти будеш підтримувати руки комусь. Тому що Бог хоче тебе використати для великого. А йому потрібно побачити, чи ти будеш підтримувати руки свого наставника. А якщо в тебе нема наставника, то практично стіни наші руйнуються. Ми скажемо, о, в мене стаж, вже вірування, я вже давно ходжу в церкву, я вже багато знаю, я читаю Біблію, я дуже-дуже вже знаю, як, можливо, навіть комусь послужити. Ну, а наставника, ну, в принципі, я покоряюсь своєму наставнику, приходжу на домашню групу. Ну, приходжуш. Ні-ні-ні-ні-ні, це не послух. Це не є послухом, коли ти приходиш на служіння чи на домашню групу. Послух, коли ти приходиш і говориш, що мені робити, скажи мені, яке служіння ти мені доручиш в домашній групі. І я хочу бути раді Господа, покірним тобі, раді того, щоб виконати волю Божу. Я буду старатись підтримувати твої руки. І якщо я десь не так поступаю, ти мені підказуй, тому що я буду тебе підтримувати. Раді Ісуса Христа.
Без цього ми беззахисні, брати і сестри. Без наставників своїх. Будь то чоловік, будь то пастор, якщо ти лідер домашньої групи, будь то лідер домашньої групи, будь то наставник. Ми стаємо беззахисні. Для диявола відкривається величезна можливість. Пам'ятаєте, написано, що він буде нас кидати в нас стріли. 6 глава Єфесянам написано. Але написано, ми можемо закрити щитом віри. А що це за щит віри? Це коли ти під владою. Диявол боїться іменно Божої структури, влади. Бо через владу проявляється Божа сила. А там, де нема Божої сили, він буде запускати стріли, і ми будемо ранені. Ми не зможемо послужити Богу і виконати своє предназначення, брати і сестри. Третє, останнє. Покрівля. Покрівля. Або вірність Богу через служіння умноження. Вірність Богу через служіння умноження. Покрівля. Видно, да, чуть-чуть я показав тут, щоб ви просто бачили, про яку я частину говорю. Покрівля. Що я маю в виду під покрівлею? Читаємо Матфія 7 глава з 24 вірша. 7 глава з 24 вірша. Отже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушились на той дім. Та він не упав, бо був збудований на скелі. І так, кріша – це служіння Богу через умноження. Хто не примножує дари, які Бог нам дав, а зберігає, то як на Біблії написано про такого раба? Лукавий і лінивий. Послухайте, лукавий і лінивий. Представляєте? Злий, а тут ще й злий додано. Злий, лукавий і лінивий. Так Біблія називає. Ну, почекайте. А що таке примноження? Примноження? От що таке примноження? Біблія говорить, що ми повинні служити. Тобто Бог нам дав, що нам дав Бог? Бог дав нам своє майно. Пам'ятаєте, я читав? Своє майно Бог дав. Тобто Бог нам дав частичку себе, частичку свого дав нам. І він нам подарував щось, кожного з нас є якийсь дар, талант для Бога, обов'язково після народження згори. Якщо ми його не умножаємо, а тільки зберігаємо, то ми можемо в кінці кінців оказатися лукавим і лінивим рабом. А тепер давайте подумаємо, як ми повинні умножати. Що таке примноження? Що ж таке примноження? Головне слово – примноження. Примноження. Як, ну, давайте на прикладі. Як можуть примножувати хористи свої дари таланти? Давайте так, от, на прикладі. Як вони можуть примножувати? Скажіть. От як? Якщо вони співають, вони примножують? Ні, не примножують. Не примножують. Оце сьогодні проповідь, да? Оце сьогодні проповідь. Що таке примножувати? Скажіть. Ні, це дуже добре, коли ми славимо Бога. Послухайте, це дуже добре, коли ми славимо Бога. Но якщо ми співаємо, просто ми не примножуємо. А що таке примножувати? А? Розвиватись. Брати, давайте не будемо лізти високі. Розвиватись. Якщо ти отут співаєш, то ти повинен думати, як тобі робити голос кращим, як тобі наняти вчителя, заплатити гроші, поставити голос, мріяти, що ти будеш у групі прославлення, а потім мріяти, що ти станеш лідером прославлення. Це примноження. Ангеліна, не переживай, в нас буде просто декілька груп прославлення, багато їх буде. Ви розумієте? Примножувати, написано... Одне місце написано, прокаж, що то діло робить небрежно. Я не говорю, що це небрежно. Коли ми співаємо, це дуже добре. Но Біблія говорить, що кожен, хто щось робить для Бога, повинен примножувати. Якщо я веду домашню групу, я примножую чи ні, скажіть. Ну, можливо, за рік в мене спаслося пів людини, там, чи одна людина. От, чи, а можливо, ну, от, давайте так. От, примножую я чи ні, коли я лідер домашньої групи?
Коли буде значити, що примножує, коли не примножує? Спаслася людина, це я примножую? Ну, в мене питання тут, чи я примножую. А може це мене наставник хороший? Привів, і він уцепився, як присоска до цієї людини. Поки людину не довів і далі веде. От, і я все-таки, як лідер домашньої групи, вже не в мінусі. Все-таки. А я примножую. Добре, давайте так тоді. Який стан мого серця повинен бути? От лідера домашньої групи. Для примноження. А? Який стан мого серця? Я повинен бачити домашню свою районом. Я повинен бачити багато спасенних. Я повинен про це мріяти. Я повинен про це молитися. Я повинен мріяти про те, щоб моя домашня... Стан мого серця тут головне, розумієте? Який стан мого серця? Написано, що добрий, той, хто мріє стати єпіскопом, добре, доброї справи хоче. Так написано чи ні? Тобто це я повинен розвиватись, я не повинен просто удовольнятися на тому, що, можливо, моя домашня група виросте на одну людину, а в слідуючому році не виросте. Ні, брати і сестри, я повинен все робити, я повинен бачити район. Я пам'ятаю, коли я вів домашню групу, брати і сестри, я спочатку метався, я спочатку молився, я просив Бога, що робити, щоб вона росла. А вона практично не росте. Там, чуть-чуть, хтось спасався, але це мене дуже мало удовлетворяло. Я говорю, Господи, да не може бути. Щоб півтори людини за рік спаслося, це от для цього я лідер домашньої групи. Бог, я хочу більшого. Якби я знав хоч одну домашню в Україні, яка успішна, але тоді ще їх не було, я поїхав би в будь-яку точку України, побесідував би з людиною і сказав би, що ти робиш, щоб в тебе домашня група росте? Я хочу в тебе навчитися. Але не було навіть кого вчитися. Але в кінці кінців Бог дав відкриття. І за рік, брати сер, я не хвалюсь, за рік часу. Чи за два, я вже не пам'ятаю, бо це давно було. 120 людей із одної домашньої виросло. Бо в мене в серці горів огонь. Я кричав до Бога, я молився. Бог, я хочу умножати. Я хочу щось робити для тебе. Я не можу так, Бог. Я не можу просто так займати твоє місце. Ти, я вірю, призначив мене на щось більше. Я хочу робити щось більше для тебе. Допоможи мені примножувати твоє царство. Допоможи мені примножувати твої таланти. Допоможи мені, Господь. Я бачив щось більше. Я мріяв про це більше. І коли воно на ділі не здійснювалось, то мені було погано навіть. Послухайте, погано. Я просив, Господь, що ж мені зробити? Що мені зробити? Всередині у мене горів огонь. Я не міг нічого зробити з цим вогнем, тому що я хотів щось зробити для Господа, мого Бога. А можливо, ми приходимо на служіння? Господь постав великий хрестик, що я сьогодні прийшов на служіння, хоча спочатку лунала повітряна тривога. Я не втік, заміть, я не втік зі служіння. Я сьогодні сидів спочатку до кінця. Це жирний плюс. А Бог говорить, да це не примноження. Це навчання. А я хочу, щоб ти примножував. Примножував. Брати і сестри, Новий рік настає. Мене вже час закінчується для проповіді, бо я вже трошки розійшовся. Зараз будемо закінчувати. Я так хотів би, щоб кожен із вас з самого початку року хотів би, прагнув би, робив би все, щоб хоча би спасти одну людину. Для цього Христос віддав своє життя. Це й буде примноження. Якщо ти одну людину приведеш до Господа, будь ласка, якщо хоч одну людину ти приведеш до Господа в цьому році, це буде величезне примноження. Величезне. Величезне. Там, в цій же главі, по-моєму, Христос, якщо я не помиляюсь, Христос говорить за суд. І 5 мудрих, і 5 немудрих дівчат. Я розумію, що ті немудрі, які не змогли попасти на пір у Царство Боже, це ж були члени церкви, брати і сестри, які не примножували. В них закінчилося масло. В них закінчився цей огонь. В них закінчилося це рвеніє. Вони просто понакатані ще ходили в церкву.
Щось робили, можливо. Знаєте, я так називаю, зберегти ж теж треба зберегти, це теж треба зусилля. Зберігати це, щось дадуть, я буду робити, не дадуть, не буду робити. Могу копати, а можу і не копати. Дві роботи можу робити. От. Якщо мені дійсно, я щось побачу, я можу щось робити. Ні. Примноження – це ти сам шукаєш. Боже, я хочу бути корисним у цьому році. Конкретно хочу щось созидати. Я хочу бути близько з тобою, хочу спілкуватися з тобою. Підкажи мені, я хочу мати конкретного наставника. Я приймаю рішення, що я буду підкорятися наставнику моєму, хоча, можливо, він менше знає, чим я, можливо, він менше з Христом, чим я, але ти поставив його і мене іспитуєш, чи я захочу бути покірний, чи я вже став сам себе наумовичем. І чи я буду старатись примножувати щось для твого царства? Це ж твоє, це не моє. Це ти мені подарував своє майно. А ти хочеш отримати з прибиллю, Господь. І це нормально. Бо Христос саме головне заплатив. Брати і сестри, як би я хотів би побачити пізній дощ? Я так про це молюсь, брати і сестри. Хто мені скаже, який був ранній дощ? В Біблії ранній дощ. Хто мені підкаже? Ранній дощ. Брат Сережа, ранній дощ – це що? А? Ранній дощ – це що? Сошествие Духа Святого на Першу Церкву, спасіння людей, зцілення, звільнення, огонь, Святий Дух. Але написано, що Бог ще перед приходом Ісуса Христа вилє пізній дощ. Не на всіх вилє, не на всіх, брати і сестри, не на всіх. На тих, хто буде займатися собою, а не буде думати про Царство Боже, його може обійти стороною цей дощ. Як би я хотів би, щоб ми ревнували у цьому році наступаючому стати учасником пізнього дощу, Божого дощу, Божої благодаті, Божої сили. Як би я хотів, щоб ми ревнували побачити чуда, але для того, щоб прославився Бог, побачити сотні спасенних, щоб ми дійсно не просто говорили, а думали, нам мало два потоки вже. У нас просто багато людей. Вони спасаються. Нам потрібно щось робити. Нам треба будувати храм. Нам потрібно їх опікати. Брати і сестри, я б так хотів би, щоб на початку цього огню ми взяли спочатку руку і старалися спасти хоча б одну людину. Щоб не оказався хтось із нас, я боюсь, лінивим, лукавим рабом, який зберіг те, що Бог дав. Зберіг начебто. Але питання, не тільки нагороди не буде, а й буде дуже печальний кінець для таких людей. Бо ті люди, які не знали Господа, то ще одне, а ті, які були в церкві, знали волю Божу, а просто вже заквасили з чимсь, заквасили якоюсь святою, заквасили з чимсь світським, а не стали ревнувати, щоб дійсно умножати те, що Бог нам подарував. Мені Бог подарував багато, брати і сестри. Мені подарував Бог спасіння. Мені подарував Бог багато чудес. Бог проявляв в моєму житті багато чудес. Я так би хотів, щоб через мене багато людей отримали чудеса, звільнення, зцілення, спасіння. І щоб кожен із нас постарався робити практичні кроки. Через умноження проявляється вірність. Ми вірні, тому що примножимо. Давайте ми встанемо. Давайте будемо молитись сьогодні і просити Бога, щоб дійсно, нам зрозуміти, прийняти рішення для себе. Це проповідь для кожного із нас. Не приміняйте її для свого сусіда, для кожного із нас. Чи будемо ми поглиблювати наше спілкування з Богом? Чи приймемо ми рішення, що ми будемо захищені через підкорення владі, яку Бог поставив над нами? Чи будемо ми старатись умножати те, що Бог нам довірив, чи ми будемо старатись умножати його. Брати і сестри,
Кожен, давайте помолимося за себе. Я б хотів би, щоб в цій молитві ти побачив себе яким служителем. Я хотів би, щоб в цій молитві ти побачив своїх дітей служителями. А можливо, вони навіть в світі ще. Але тобі потрібно примножувати, тобі потрібно вкладати молитви, можливо, пости буде, якусь ціну. Але ти вже бачиш їх, вони дійсно, вони, можливо, проповідують, вони служителя, вони в церкві, вони не просто спасені, вони щось роблять для Господа. Давайте будемо примножувати Царство Боже. Бо вірний в малому Бог поставить над великим. Господь Бог, сьогодні я звертаюсь до Тебе. Останній день 2023 року. Останнє служіння. Ніколи, ніколи не повернеться уже цей день. Він просто для нас буде як згадка. Це непростий рік був, Боже. Нам, можливо, було непросто. Але Ти доказав Твою любов тим, що Ти дуже сильно піклувався за нас, як за свою церкву. Ми не були обділені хлібом, ми не були обділені фінансами, ми не були обділені одежею, ми не були обділені тим, що ми маємо духовну сім'ю, ми не були обділені опікою духовною, ми не були цим обділені. Ти турбувався за нас. Як квочка піклується про своїх ципляток, так Ти нас оберігав, грів, турбувався про нас весь рік. Боже, я вклоняюсь Тобі. Я славлю Твоє святе ім'я. Я хочу заявити, це Ти, Господь, це не ми. Це не наші зусилля, це не наші таланти. Це не наша велика рука, це Твоя велика рука. Вона була над нами. Але я так прошу Тебе, Господь, щоб Ти допоміг нам пережити пізній дощ, коли Твоє пробудження прийде на всю землю. Ти сказав, перед приходом буде проповідано Євангеліє ще. Я хочу дожити до цього часу, Господь. Я хочу бути учасником. Я знаю, що Ти нашу націю українців будеш особливо використовувати для цього, для пробудження всього світу. Але ти починаєш з маленького. Чи почнемо ми в цьому році усилювати свої відносини з тобою? Чи почнемо в цьому році? Чи приймемо ми тверде рішення в цьому році, що ми підкоримося тій владі, яку ти поставив над нами? Чи почнемо ми щось робити для тебе? І просити огня, спасти мінімум одну людину кожному, щоб Господи наш храм переповнився спасеними людьми. Це Твоя мрія спасати людей. Дай, щоб Твоя мрія наповнила наші серця, щоб ця суєта, Господи, це земне, що так сильно нас окружило, воно не видавило з нас цього бажання, величезне бажання принести великі плоди для Тебе, потрудитись для Тебе, умножити, спасти багато людей, підняти служіння на вищий рівень, абсолютно кожному розвиватися, абсолютно кожному, для того, щоб прославився Ти, щоб в Твоєму домі було все найкраще. Прости нас, Господь. Можливо, багато за себе турбувалися. Мало думали за Твоє царство. Дай, щоб 24-й рік став для нас роком чудес. Перше всього в тому, що ми почнемо працювати на Твоїй ниві. Ми почнемо робити щось. Кожен із нас. Кожен не буде дивитись на когось. Не буде упрекати когось, а почне трудитись, умножати, примножувати те, що ти нам подарував,
ти подарував нам дари, таланти. І ти хочеш, щоб ми це все примножували. Мій великий Бог, проговори до наших сердець, щоб ми не стали лінивими, щоб ми не стали равнодушними, а потім і чужими для Тебе. Дай, щоб ми горіли, дай, щоб ми старалися, боялись Тебе і старалися слідувати за Тобою. Виконувати Твою святу волю. Бог, я признаюсь сьогодні перед Тобою, перед церквою. Не я є головою цієї церкви, а Ти. Направ. Направ кожного із нас. Щоб кожен із нас будився для Тебе, для Твого царства. Я так не хотів би, щоб хтось із нас попав у 5 немудрих дівчат, у ту кількість, яка залишилась за дверями. Так хотів би, щоб ми горіли вогнем Твоїм, Святим Духом, і звершували Твою велику справу для Тебе. Амінь.